Бабуся, ловити їх не можуть. Радари будь-які, нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Фен. Нолику, ти де? Я тут. Хочеш фокус покажу? Ай! Ой! Класний фокус! Довго тренувався? Та не цей фокус, а фокус із гелієм! З яким гелієм? Ну, гелій – це такий легкий газ, яким кульки надувають, щоб літали. Теж мені фокус! Я 100 разів бачив, як кульки літають! Та не про це фокус. Мені потрібен гелій з кульки. Як же його дістати? Я знаю як. Тільки потрібен фен. Для чого? Для фокуса. Гаразд. Мамо, можна я фен візьму на хвилиночку? Фен придумали, щоб сушити волосся. Всередині фена схований вентилятор, який видуває назовні струмінь повітря. Повітря розтріпує волосся і сушить його. А ще всередині фена є електрична спіраль, котра нагріває повітря, що виходить назовні. Це те, щоб волосся краще сохнуло. Звісно, підігрів можна і не вмикати, тоді фен дутиме холодним повітрям. Нолику! Тут я! Ось фен! Давай свій фокус! Зараз! Увімкни фен! І поклади цю кульку зверху на струмінь повітря! Здорово! Не падає! А тепер полечу я! Ти? Ой! Ну так, підлечу до стелі, схоплю нитку і стягну кулю донизу. Занадто маленький і легенький. І що? Чекатимемо, поки я виросту і повищую? Не знаю. Ні, я так не згоден. Гукай Сімку. Сімко, виходь. Ну, що тут у вас? Ось. Отакої. І як ти там опинився? Я Дім-Дімичу фокуси з феном показував. Кумедний фокус, ха-ха-ха. А давай я тебе феном до нолика підніму. Щоби нам удвох там теліпатися, дякую, не треба. А що треба? Швабру треба. Ти що, знаєш фокус із шваброю? Ага, ну ж бо швидше. Люди істоти хитромудрі. Іноді звичайним приладом вони знаходять незвичне застосування. Ось, наприклад, фен. Ним можна сушити не лише волосся, але й мокрі плями на одязі. А ще за допомогою фена можна відклеювати липкі цінники. Скажімо, купили ви новий кухоль, а на ньому така ненависна наліпка, нічим не віддерти. Спробуйте погріти її феном. Клей відсохне і наліпка відлипне. Коротше, фен – дуже корисна в господарстві річ. Тільки будьте із ним максимально обережні, особливо у ванній. Якщо в цей електричний прилад потрапить вода, ви ризикуєте дістати страшний удар струмом, а фен взагалі згорить. Говорити, як фіксик. Ти? Я. Ха. А дивись.
ти що робиш? Хочу вдихнути трохи гелію. А це не шкідливо? Трішечки можна. Привіт, малята! Ой, Дім-Дімич, стоп фіксиком! Я ж обіцяв фокус, смішно? Ой, не можу, який у тебе голос писклявий. Це я вже не фіксик. Гелій лише на декілька секунд голос змінює. То й добре, а то такий величезний фіксик у жоден прилад не вліз би. Лялька що говорить? Ну ось, тепер ви знаєте, як це можна полагодити. Професоре! Професоре! Урок закінчено. Вибачте, що завадив. Нічого, Геню Євгенійовичу, ми саме закінчили. Є термінова справа. Ось. Дада, конічіва. Лялька що говорить? Так, але вона говорить японською, а мене просили навчити її говорити українською. Навчимо. Конструкція нова, розумієте? Розберемося. Не хвилюйтесь, професоре. Дякую, колего. Ви завжди мене виручаєте. Піду вип'ю чаю. Професоре, а розкажіть про ляльку. Завтра. Це буде темою нашого уроку. А зараз по домівках. А я і так про цю ляльку все знаю. Та ну! І знаю, як зробити, щоб вона говорила українською. І як? Ходімо, покажу. Раніше всередині ляльок ховали пискавку. Коли ляльку перевертали, пискавка переміщувалася у циліндрі. Через неї проходило повітря, і вона видавала звук, схожий на слово «мама». Мама. Смішно. Тепер голоси для ляльок записують на електронний чип. В ляльку вбудовано маленький плеєр. Натискаєш кнопку, і запис програється. Така лялька легко скаже і мама, і тато, і взагалі що завгодно. Ось він цей чип, на який записано голос ляльки. І в ньому потрібно просто замінити запис? Звичайно. Гаразд. Мені час. Оп. Бувай. Ну, але костій. Я придумав смішну штуку. А що як? А потім. Ага. Вчора я обіцяв вам розповісти про ляльок, які говорять. Вони бувають різні. Одні говорять, коли їх колисаєш, інші реагують на галас. А ось у таких ляльок слід натиснути кнопку. Хто хоче? Шпуля! Я? А що? Я можу! Натискай! І лялька скаже тобі «мама». Правда, поки японською. Шпуля! Ой! Шпуля! Це мама японською? Слышно, що ж ти говорив? Звідки вона знає? Ти що? Заспокоїлася? Вона жива! Ну і жарти. А я ще кращий жарт придумав. Ага. Що? Шпулю, не плач. Вона не жива. Жива! Я знаю, хто з тебе пожартував. Це Фаєр і Нолик. А я знаю, як їх провчити. Як? Найрозумніший фіксик у нашому класі – це Ігрек. Мені іноді здається, що він взагалі знає все про все. Наш професор Дідос його навіть поважає. Ігрек весь час думає і не любить, коли його відволікають. У нього просто немає часу хуліганити з іншими хлопцями. Ігрек воліє вирішувати проблеми разумом, а не силою. Тому на фізкультурі йому буває важко. Але він такий милий, що хочеться йому допомогти. У Ігрека не завжди виходить зробити щось власними руками. Зате ніхто краще за нього не розбирається у техніці. Якщо щось зламалося, Ігрек безпомилково визначить причину і підкаже, як це полагодити.
Зараз іще смішніше зробимо. А-а-а! Хулігани, знову прийшли! Зараз я вам влаштую! Знатимете, як дівчат ображати! О, злякалися! Так їм і треба! Мабуть, подумали, що лялька ожила. А знаєш, Ігрику, тепер мені навіть шкода, що вона не жива. Ну ж, пулю, тобі не догодиш. Ланцюгова реакція. Дім-Дімичу, ти що робиш? Нолику, не заважай. Ну скажи, що це? Не кажи під руку. Нолику, що ти накоїв? Я? А хто мені під руку говорив? Я ж не знав. Я тут півгодини бився, а ти все зруйнував. Жарина можуть призвести до великої біди. Від них може спалахнути цілий ліс. Лісова пожежа – це теж ланцюгова реакція. І до чого тут ланцюгова реакція? Як до чого? Дім-Дімич нагрубіянив тобі, ти нагрубіянив Сімці, Сімка нагрубіянила мені. Вийшла ланцюгова реакція. Так, і поганий настрій поширився, як лісова пожежа. Пробач мені, Сімко. Гаразд. А знаєте, ланцюгову реакцію можна запустити в іншу сторону. В яку? Ну, щоб у всіх настрій не псувався, а покращувався. А як? Просто слід одне одному посміхатися і говорити приємні слова. А давайте покращимо настрій Дім-Дімичу. Я знаю як! Допоможіть мені підняти цю доміношку! Усі речі складаються з атомів. Але атоми такі маленькі, що їх не можна розгледіти навіть під мікроскопом. Коли атом розпадається, відбувається маленький вибух. Від такого вибуху можуть вибухнути сусідні атоми, за ними інші, все нові й нові. Відбувається ланцюгова реакція. І безліч маленьких вибухів зливаються в один вибух страшної потужності. Немає зброї жахливішої за атомну бомбу. Але атомна енергія може використовуватися і в мирних цілях. На ній працюють атомні електростанції, що дають нам електрику та гарячу воду. А атомні криголами прокладають кораблям шлях в арктичних льодах. Готово! Нолику, клич! Зараз
зараз ми покажемо Дім Дімичу справжню ланцюгову реакцію. Іди по місцях. Що у вас тут? Ух ти! Дім Дімич, дивись! Вийшло. Я б так не зміг. Це ж просто... Це справжня... Ланцюгова реакція! Що? Ланцюгова реакція! Вентиляція. Дім Дімичу! Дім Дімичу! Іду! Сімко, Шпулю, дивіться! Правда красиво? Ой, яка краса! Тетянка, яка з неї користь? Користь? Вона до шпильки пасує. Користь – це коли річ потрібна. Ось як мотузкова драбина. Краса! І куди ти по ній полізеш? А дзеркальце – річ і корисна, і красива. Яка краса! Ой, у тебе ж полі усе краса! Проти такої штуки у вас точно немає! Ой, що це? Механічна рука! Мабуть, спину чухати зручно! А от в мене є фотографія Вектора з його підписом! Це який Вектор? Це котрий найсміливіший фіксик у світі? Так, і найкрасивіший! Може, це не він? Ану, дай, ну, подивлюся. Не дам. Забрудниш. А це не він. Він? Ні. Так. Ану ж, бо... Куди? Що це було? Протяг. Це ти в усьому винна. Сама винна. Нічого було хизуватися. Дівчата, не сваріться. Нумо шукати. Мильні бульбашки. На поверхні будь-якої рідини є невидима плівка. Тонка, але міцна. Хочете її побачити? Налийте у склянку до самого краєчку звичайну воду. А тепер опустіть у неї монету. Тільки обережно, ребром. Ще одну, ще, і ще, і ще. Бачите, вода не виливається, а піднімається гіркою. Воду утримує та сама плівочка, або, як кажуть, сила поверхневого натягу. Завдяки цій плівці вода збирається у краплі. І вона ж допомагає видувати мильні бульбашки. Милу воду додають, щоб плівка була міцнішою. Але мильні бульбашки все одно лопаються. Ну от, залишилося надути. Ну ж, бо разом! І... Чекайте, так не годиться! Здорово! Вентиляція! Як я одразу не здогадалася! Ви помічали на кухні або у ванні отвори з решітками? Це вентиляція. Там, за решіткою, починається довга труба.
Повітропровід. Такими трубами з приміщення видаляється несвіже повітря разом із неприємними запахами. Старе повітря швидше йтиме у вентиляцію, якщо ви відчините вікно на вулицю і впустите до приміщення свіже повітря. Провітрюйте кімнати частіше. О, бачу, він там причепився. Хапай, поки не полетів. А чим? Як чим? Забули, що у мене є? Сидиш! Дякую, Сімка. Що б ми робили без твоєї механічної руки? І без твоєї драбини? Я тобі її подарую. Дякую! А це тобі? Дівчата, яка краса! Сімко, ти тут? О, а що це у тебе? Дзеркальце. Правда гарне? Ну, дівчиська, всі однакові. Курчатко. О, Чудаков сніданок готує. Тільки при такій температурі яйця не зваряться. Ти що робиш? Вище цієї межі яйця нагрівати не можна. Чому? Курчат загубиш. Яких курчат? Ти хоч знаєш, що це таке? Я думав, яйцеварка. Яка яйцеварка? Отже так, я забороняю тобі підходити до цього приладу. Зрозумів? Зрозумів. Дідусе, а що це за прилад? Це інкубатор. Щоб із яйця вилупилося курча, його довго висиджує мама квочка, зігріваючи своїм теплом. Інкубатор – це прилад, котрий замінює майбутнім курчатам мам. У ньому завжди тепло, як під крилом у курки. Але не спекотно. Інкубатор навіть перевертає яйця, щоб вони прогрівалися з усіх боків. Курчата, виведені в інкубаторі, нічим не відрізняються від звичайних пташенят. Фаєре! Що? Така гроза страшна! Давай боятися разом! А я не боюся! Я теж! Я пожартував! Як ти гадаєш, курчатам страшно! Ой, масечки! Ух ти! Оце так удар! Навіть електрику вимкнуло! Ой, інкубатор вимкнувся! І температура падає! А це небезпечно для курчат? Гадаю так, тут холодно. Що ж робити? І дідуса немає. Рятуватимемо курчат самі. Нолику, відчиняй дверцята. Допоможи! Не можу, мені дідус заборонив підходити до інкубатора. Спробуй ще. Не можу. І я не можу. Курчата загинуть. Або пан, або пропав, лише не виказуй мене, дідусу! Не видав! Ура! Рано, ура! Ми зігріємо курчат свічкою. Клас! А тепер ура! Тепер так. Дивись! Горобці, качки, лелеки, страуси, всі птахи відкладають і висиджують яйця. І не тільки птахи. За допомогою яєць розмножуються змії, крокодили та черепахи. Щоб зберегти своїх дитинчат, вони ховають клапку в найбезлюдніших місцях – у кущах, у тріщинах скель, у піску. Між іншим, ікра – це теж малюсінькі яйця без шкаралупки. Із риб'ячої ікринки вилуплюється мальок, потім він виростає у велику рибу. А з жаб'ячої ікринки з'являється пуголовок, який згодом перетворюється на жабеня. А про динозаврів ви чули? Це гігантські ящери, які жили мільйони років тому. Вони теж вилуплювалися з яєць.
А чому немає електрики? Мабуть, через грозу вимкнулась. Це катастрофа! У мене ж там інкубатор! Хтось запалив свічку. О, температура в нормі. А ну, зізнавайтеся, хто це зробив? Нолику, не виказуй. Це я. Ти один? Я один? Звісно, мені ж не можна. Звісно? Йому ж не можна. Один, кажеш? Молодець! Ти врятував курча! Герой! Ось, Файре, бери приклад. Нолику, оголошую тобі подяку. Друзі, почалося! Гаразд, Файре, і ти підійди, я дозволяю. Курчатечко, яке гарненьке! Жовтеньке. Просто красень. Файре! Що? Але ж це ти його врятував. Дивись!